На полонинах вони прокидаються першими. Хоч земля тут сонцем ще не прогріта, на окремих ділянках лежить сніг, ранні квіти вже вкрили тендітною ковдрою лісові галявини. Кількість різноманітних весняних квітів зараз в лісі на один квадратний метр просто зашкалює. Крокуси, підсніжники, проліски – від такої краси насправді захоплює подих. Мабуть, ніякі інші квіти не викликають стільки емоцій, як перші весняні. З давніх давен їх вважають символом пробудження природи від зимового сну. А помилуватись цвітінням в повній мірі можна лише на високогір'ї. По сусідству з крокусом квітне білоцвіт весняний. Ці рослини внесені до Червоної книги України, тому зривати їх не можна. Та тут на висоті понад 1000 метрів над рівнем моря квіткових браконьєрів не зустріти. Любителі гірських мандрівок зазвичай бережливо ставляться до природи. Та ця місцина зачаровує не тільки ранньою весною. Цвіте фіалка лісова, полонини будуть вкриті нарцисом. Ця ще полянка, вона унікальна тим, що вона цілий рік цвіте. Літом тут багато волошки. Це все у Карпатській Волошці. Хоч кожна пора у горах чарівна по-своєму, побачити тут одночасно два сезони – видовище незабутнє. Вже за тиждень два весна по праву вступить у свої права і на полонинах. Тож усі, хто хоче надихнутись величчю природи, не прогавте цю мить.